Всім привіт, презентую вам Влад Білизна Жіноча, бренду Yamamay. Влад є бюстгальтери Combitress та Body, різних кольорів та різних розмірів. Влад 9 штук. Матеріал поліестер та еластан. Вартість лоту 750 гривень. Собівартість 1 одиниці 83 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!